За одну картину «Бойовий леопард» від початку Великої війни хлопчик-аутист з Бердянська Максим Бровченко продає картини і донатить на ЗСУ. На сьогодні передав більше як 200 тисяч гривень, а в своєму арсеналі юний художник має праці з підписами президента Зеленського, його дружини Олени та головнокомандувача Залужного. А ще Максим написав свою першу книгу «Планета А». Про що вона і чому її називають викликом? Дивіться у наступному сюжеті. Ми аутисти, ми то вже кілька поколінь, але все одно залишаємося для вас чужими прибульцями. Максим Бровченко – юний митець з Бердянська. На купольному екрані планетарію написані ним картини. Вони увійшли до його першої книги «Планета А». Для початку я хочу донести, що аутизм – це не хвороба. Тобто аутисти – це не хворі люди, а просто інші. Тут є три головних героя. Це Лінк, Ед і Рейна. Ед – це дідусь. Розповідає своєму внуку, як вони потрапили до землі. То Лінк – це, можна сказати, я. Ось. А Рейна – це моя мама. Максим – хлопець з розладом аутичного спектру, але має талант малювати. Себе хлопець називає Космо Макс. Малювання ніколи не навчався, розповідає мама Оксана. Проте під час ковідного карантину у 19-му взяв пензлі до рук. І вже має на своєму рахунку більше 300 картин. У аутистів є така відмінність. В них існує спецінтерес. Спецінтерес – це вузька направленість на щось, де людина знаходить, знає майже все про цю галузь. І для Макса спецінтерес – це космос. Та у Макса з'явився ще один спецінтерес – допомога українським захисникам. Це підпис Залужного. І я хочу розміняти цю картину на один леопард. На ній зображено три моїх друга військових. Це Саня, Волина та Сергій. Вони об'єдналися і разом розчавили кремлівську зорю. Свою першу картину Макс продав за 700 доларів. За ці гроші купив військовим повербанки. Загалом вже за час повномасштабної війни за рахунок продажів картин задонатив більше як 200 тисяч гривень. Він зрозумів, що таким чином він може допомагати ЗСУ, так як зброю йому не дають, бо Макс просив. Так, він дуже хотів йти воювати, захищати Україну. Він 24 лютого по довіднику шукав військомат. Книга «Планета А» – це своєрідний виклик суспільству, розповідає мати митця. Каже, стан її сина сприймається людьми як хвороба чи діагноз. Родина ж Бровченко категорично проти такого сприйняття. В цій книгі описує, з чим йому довелося стикнутися в житті. Починає він книгу з нашого походу, це реальний поход до психіатра. Я дуже не люблю слово «діагноз», відразу кажу, бо в мене також аутизм, і я не скажу, що я з діагнозом. Це трошки інше бачення світу. На те, яким бачить світ Максим, присутні на презентації дивляться із захопленням. Настільки тонко сказати свою правду може не кожен, а особливо так яскраво і з душею торкнуло до сліз. Ця дитина створює справжній космічний всесвіт у своїй уяві і відтворює так талановито в своїх роботах. На презентації своєї першої книги «Космо Макс» анонсував її продовження. А про що вона буде? Буде ще один головний герой. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.